Рамки зняли, велике будівництво відновили і зберегли 190 тисяч робочих місць, каже президент. На форумі він похвалився результатами минулого року і окреслив плани на нинішній. Все чула Анна Камінєва. Будувати, оновлювати, реконструювати. Плани на цей рік наполеонівські. Це і дороги. 4,5 тисячі кілометрів державних доріг та 2 тисячі кілометрів місцевих доріг. І регіональні аеропорти. В Ужгороді, в Чернівцях, в Полтаві та загалом в 16 містах України. І нові швидкісні поїзди. 3-4 години до будь-якої точки України. З цим готова допомогти уже знайома нам південнокорейська компанія Hyundai. Ми готові надати фінансування для кількох проєктів. Особливо ми зацікавлені у будівництві швидкісної залізниці та постачаємо нові швидкісні електричні 10 поїздів з 90 вагонами. Візьмуться чиновники і за занедбані електрички. Ми готуємо проєкт «Сіті Експрес». Це інший якісний, сучасний рівень приміського сполучення. Перший етап проєкту включає Київ, Харків, Дніпро. Через масштабне оновлення залізничні квитки, звісно, здорожчають. По 2% там, після березня місяця, там, до кінця року. Але в той же час «Укрзалізниця» зараз напрацьовує модель, коли можна придбати квиток з запасом часу, як це в авіації працювали, вже всі звикли, і вам буде знижка до 40%. Знижки обіцяють і при купівлі житла на відсоткових ставках. Ми будемо мати іпотеку 7% і фінансовий лізинг, сподіваємось, під 5%. Для кого саме цей фінансовий лізинг на житло? По-перше, це медики, військові, педагоги, поліцейські, соціально незахищені верстви населення. І сподіваємось, що ми зможемо це зробити також і для внутрішньопереміщених осіб. Побудують або оновлять цьогоріч і 500 соціальних об'єктів. Це школи, дитсадки, стадіони, приймальні лікарень. Це буде 210 сучасно обладнаних за всіма стандартними міжнародними, світовими, технологічними 210 нових приймальних відділень. І вже найближчим часом, в першому півріччі, вони всі, я вас запевняю, запрацюють. Запрацює і велика реставрація. Нове життя чекає понад 150 культурних пам'яток. Великий проєкт по Хортиці. Цього року буде відновлено музей, побудовано новий музей, буде відновлена взагалі вся логістика, пішохідні доріжки і велодоріжки. Це велика частина роботи. Буде відновлено пляж. Туристів заманюватимуть оновленою Чорнобильською зоною, новими гірськолижними курортами та замками. До цих проєктів залучатимуть інвесторів. Деякі об'єкти планують передати приватним особам у так звану концесію. З держбюджету на реставрацію піде 2 мільярди гривень, а на все велике будівництво – майже 90 мільярдів. Анна Каменєва, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».